Запрошуємо до слова виконавчого директора Товариства музичної культури циган Закарпаття Лаутарі, заслуженого працівника культури України Вільгельма Папу. Доброго дня всім нашим глядачам, всім гостям нашого краю, всім закарпатцям за те, що прийшли до нас і на цей чудовий концерт. Ми дуже старалися, щоб це зробити все на належному рівні. По-перше, хочу подякувати обласній державній адміністрації, обласному центру культури, Товариству музичної культури циган Закарпаття Лаутарі, Раді Ромів та за підтримку Міжнародного фонду відродження. Тому що, на мою думку, таке чудове свято треба проводити у нас традиційно. І ми бачимо, що це потрібно всім ужгородцям, всім закарпатцям. І це об'єднує нашу Україну. З цією піснею ми закінчуємо свою програму і взагалі цей концерт. Дякую, що завітали до нас. І до зустрічі у нас на слідуще 8 квітня, традиційний, я надіюся, 8 квітня Міжнародний день ромів. Дякую.
свято є. До зустрічі на слідуючий рік!